Росіяни влучили по приватних будинках у Харкові. Там спалахнули три будинки, а також господарчі споруди. Ще понад десяток будинків пошкоджені уламками та вибуховою хвилею. 11-річна дівчинка та літня жінка мають гостру реакцію на стрес. Андрюха, давай. А второй, наверное, уехал или нет? Там проходи. Рятувальникам доводилося не менше трьох разів переривати гасіння вогню та спускатися до найближчих укриттів через загрозу повторних ударів. За попередньою інформацією обласної прокуратури, росіяни влучили ракетою С-400. Повітряні сили повідомляли також про пуски керованих авіабомб по Харкову.